Газові перемовини у форматі Україна-Росія-ЄС пройдуть 21 жовтня у Брюсселі. Про це повідомив віце-президент ЄС з енергетичних питань Гюнтер Етінгер. До бельгійської столиці прибудуть українські та російські міністри Юрій Бродан і Олександр Новак. Етінгер каже, налаштований оптимістично, мовляв, було проведено багато підготовчої роботи. Перемовини з врегулювання цінового питання між «Нафтогазом» і «Газпромом» тривають із травня. 26 вересня Єврокомісія запропонувала Україні придбати 5 мільярдів кубів за ціною 385 доларів за кубометр. І про інші події дивіться в нашому огляді. У Держдумі пропонують переписати газові контракти на шкоду Україні. Російський депутат Володимир Гутеньов хоче заборонити реекспорт палива до іноземних держав, якщо ті мають заборгованість перед Федерацією. Це збираються прописати в усіх угодах із закордонними партнерами «Газпрому». Нагадаю, Україна зараз отримує російський газ із Європи шляхом реверсу. Нафта і надалі дешевше. Ціни на марку Brent впали до 82 доларів за барель. Це прямий удар по російській економіці. У Кремлі з нетерпінням чекають на листопадове засідання експертного альянсу ОПЕК. Там мають обговорити скорочення видобутку, щоб стабілізувати ціну. Проте єдиної думки серед учасників немає. Саудівська Аравія вже знизила вартість, щоб стимулювати попит. Іран і Кувейт заявили, що теж не проти здешевлення світових цін. Падіння цін на нафту тягне за собою і рубль. Не рятують російську валюту навіть обіцянки Центробанку викинути на ринок ще більше іноземної валюти. Через санкції Заходу її все одно не вистачає на потреби імпортерів і компаній, які мають закордонні кредити. За долар зараз просять близько 41 рубля, і це історичний мінімум російської валюти. Черговий. Росія планує наступного року на третину збільшити військовий бюджет. Видатки Кремля на армію сягнуть 80 мільярдів доларів. Це понад 4% ВВП. І на 20 мільярдів більше, ніж у цьому році. Російська оборонка витратить таку шалену суму в першу чергу на переозброєння та нові зразки техніки, зокрема на безпілотники й військові кораблі.